Ця історія почалася ще 10 років тому, коли три ставка села Соснівка віддали в оренду хмельничанину Ігорю Арсенюку. Селяни свідчать, орендар розгорнув тут бурхливу діяльність з вирощування мальків. Завозив гній, від цього гною банки, дохлятину, вибачте, всяку. Він розводив малька, і тут вся гребля була в гнойові. Ці ставки зараз, подивіться, верболос, до 6 метрів верби повиростали, каміші. Отож, чисті ставки поступово почали перетворюватися на клоаку. Тим часом соснівські водойми славилися колись на всю округу. Селяни наші вже так, як ти, на сєвєрі. Ніде не купаються і нічого не роблять, тому що купатися нема де. Тут все, де ж в тому очереті, не покупаєшся. Але і це ще не все. Селяни кажуть, кожного року Ігор Арсенюк на кілька місяців спускав воду у водоймах. За цей час відбувався зсув берегової лінії. А коли тутешня громада почала бити на сполох та звертатися до керівництва області з проханням переглянути умови договору з орендарем, Арсенюк остаточно спустив воду у ставках і заліг на дно. Ще пак, покровителі у хмельничанина були неабиякі. Ми коли їздили до Ядухи добиватися, то він стояв на сходах, і я проходив мимо, то він казав, що не переживай, чи він батько, чи кому казав, що все буде добре, я тут стою на прийомі і зараз я все владнаю. Хоча, коли я був на прийомі, Ядуха мене з обнятими обіймами приймав і казав, що як землякам я вам поможу. Но він так поміг, як Іван, як Степан Павлові. Приніс пляшку, а розбив бутиль. За 3 роки від колишньої краси залишилася одна багнюка та очерет. Недбале ставлення до навколишнього середовища у 2013 році зафіксували і фахівці Департаменту екології та природних ресурсів. Проте якось вплинути на горе орендаря складно. Дуже багато було таких звернень, були вже списки, і люди зверталися і до мене, і в районну раду, і в область. Ну, поки на нього ми не мали ніяких впливу, щоб його припинити, цей безлад, як то вважається, розривати договір. Раніше колись адміністрація відповідала за землі, також за ділянки, які знаходилися за межами населених пунктів. Сьогодні ми на це абсолютно не впливаємо. І накази Держземагентства видаються і з погодженням, і без погодження сільської голови. Єдина поступка, на яку пішов Ігор Арсенюк, рік тому передав один із ставків у користування сільської громади аж до закінчення терміну договору оренди. За цей час селяни за власні кошти купили рибу для розведення та сплачували податки за користування водоймою у Ярмолинецьке відділення податкової інспекції. Про подальші наміри хмельницького бізнесмена місцеві жителі достеменно не знають, а сам пан Арсенюк коментувати ситуацію відмовився. Телерадіокомпанія «Подільна Центр». Світлана Русіна, журналіст. Ігор Ясович, скажіть, будь ласка, чи могли б ви прокоментувати ситуацію щодо оренди ставків у селі Соснівка? Чи збираєтеся ви продовжувати угоду? Я не зрозумів, по якому питанню взагалі ви мене це що питаєте? Я запитую, чи ви збираєтеся продовжувати договір оренди ставків? Я не почув, хто ви така? Хто ви така взагалі? Я представилася, Світлана Русіна, обласна державна телерадіокомпанія. Я зрозумів, мені зараз незручно розмовляти, я не можу зараз ніякі давати. Тобто якщо вам незручно розмовляти, ми дамо сюжет, без вашого коментарю, ми готуємо сюжет, де громада села Соснівки обурена вашими діями щодо ставків, орендованих вами. Вони кажуть, що ви їх занедбали. Якщо ви не хочете... 2 червня 2015 року добігає кінця термін договору, після чого за законом перевага на подальшу оренду ставків надається попередньому орендарю. Тож у селі небезпідставно підозрюють, Арсенюк знов може вийти на арену. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.